Викладачі та студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу у День вишиванки 18 травня встановили національний рекорд за найбільшу формацію фрази «Слава ЗСУ», яку відтворили люди у вишитих сорочках. За словами заступника директора закладу Дмитра Пожова, долучитися до встановлення рекорду змогли всі охочі. Загальна кількість рекордсменів перевищила 700 людей. Маріупольський фаховий будівельний коледж, який зараз тимчасово перебуває в стінах нашого навчального закладу, також долучився. Дякую і маріупольцям, які були небайдужі до цього. Для Хмельницького політехнічного фахового коледжу це другий рекорд, розповіла секретарка відділення заочного навчання Анна Рибак. У 2018 році ми складали живий герб також з студентів нашого коледжу, і тоді ще були представники шкіл. Анна Рибак говорить про вимоги для встановлення цьогорічного рекорду. Вимога була одна – це максимальна наявність кількість студентів, і відповідно всі мають бути в вишиванках. Підготовка полягала в тому, що ми подали заявку від навчального закладу, відповідно, що має бути мінімум 592 людини як учасники флешмобу. Після встановлення рекорду на території коледжу відкрили благодійний ярмарок, де студенти продавали смаколики власного виробництва. Виручені з продажу кошти, за словами заступника директора з навчальної роботи закладу Дмитра Пожова, направлять на потреби ЗСУ. Наше відділення автомобілістів приготувало дуже смачну домашню ковбасу. Дуже-дуже смачна взагалі. Діти готували самі, батьки з ними разом готували. І це наша традиція проводити усі благодійні ярмарки. Дуже смачно, все по-домашньому. Є сальце домашнє. Свиняша вчора бігала, сьогодні вже розділилась, маринувалась. Ковбасу самі пекли, це зіньківська. Зелень з города. Квашення мама робила. Придбати на ярмарку можна було також солодощі та фруктові напої. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.